Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії Colt, модель 201. От. Теж такий досить незвичний за дизайном ножик. От. Якщо не помиляюсь, називається така форма Gunstock. Тобто вона нагадує приклад рушниці. От. Товстий клинок для такого малючка. Кістяні накладочки, значить, таке у вигляді щита лого компанії Colt. Латунні, тут нержавійка, тут латунь пінчики, латунні ланери, мельхіор на притинах, як зазвичай. От. Такий міцний клиночок, дуже цікавий. От. Руків'я, бачите, під тут два пальці, тут два пальці. Досить зручне. От. Дуже міцна пружина. Бачите, якої товщини? От. Ну, під стать клинку, але вона дуже туга. Тобто, ну, як я кажу, ніж без фіксатора, але з фіксатором. Бо скласти цей ніж, ну, просто, а плюс ще стопор, тобто, тут площина на 5, і він стає, тому можна там навіть так щось робити. От. Досить маленький, але міцний ножик. От, від компанії Colt. На цьому все. Дякую. До побачення.